Православні та греко-католики сьогодні, 7 квітня, святкують Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з 12 основних свят церковного календаря. Благовіщення було засноване у пам'ять про сповіщення архангелом Гавриїлом Діві Марії про майбутнє народження Ісуса Христа. За церковними переказами, Благовіщення у Східній Церкві святкують з кінця 4 століття. Обов'язковим це свято у всій Візантійській державі. Державі зробив цісар Маврикій. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Цього дня виконується традиційний обряд, випускаються на волю голуби – птахи, які символізують Святий Дух. У церкві святять проскури, а господарі випускають із клівів тварин, аби чули весну. Саме на Благовіщення закінчується період, коли не можна було рушити землі. Ні копати, ні кілля забивати, бо воно відпочиває і болітиме. Українські селяни і досі дотримуються давнього звичаю. До Благовіщення не тільки не копають городів, але й не зводять тинів. Адже за повір'ям від введення до Благовіщення треба дати землі відпочити. Тоді на Благовіщення Господь благословить усяке дихання. І після цього можна розпочинати роботу в полі. Все буде добре рости, квітнути і колоситися. Кажуть також, що на Благовіщення птахи гнізд не в'ють і не несуться. Цього дня господині навіть не брали яєць з кубел. А дівчата у цей день не чесали волосся, хіба що до сходу сонця. Також на це свято вони влаштовували біля церкви перший весняний хоровод – кривий танець.